я не очікував, що у нас будуть такі хороші показники на строкову військову службу, тому що район дуже важкий в плані тому, що ми граничимо з двома странами, і дуже багато призовників працює за кордоном, заробляє гроші для прожиття. Ну, якщо так от порівняти з призовом осінь 2015 року, це був от призов в прошлому році, останній, то призвали 3 чоловіка на сьогоднішній день. Ми призвали 32 особи, 32 призовника до лав Збройних сил України. Це хлопці добровільно прийшли? Ні, срочна служба, вона не є добровільна. Хочу або не хочу. Срочна служба – це обов'язок кожного громадянина України захищати свою батьківщину. Тема роботи військового комісаріату, вона заключається в тому, що не лише військовий комісаріат виконує це завдання, а починаючи з голови адміністрації і закінчуючи інспектором ВУЗ в селищній раді. Я в мирне время призивав і зараз в особливий період ми проводимо призов, що в мирний час не хотіли йти до Збройних сил України, що час в особливий період так само. Я сомневаюсь, що це покращиться. Тим більше, ви знаєте, що і міністр оборони, і президент України, він сказав, що срочна служба, вона не йде в зону. То це на 100%, і вони дотримуються цього. Здесь же інспектору ВУЗ ставиш завдання, вона дуже багато всяких причин знайде, для того, щоб оправдати себе, що вона вроді би як роботу провела. Є такі навіть, що обманним якимось путем, да? Але після того, як вона оповіщує, ми їдемо перевіряти, оказується, що нічого вона і не робила. А тільки сиділа вдома і думала, як же це військовому комісару доповісти, щоб він повірив, що я все зробила. До речі, той, що ви прошлого разу ви задавали питання по мобілізованому, на якого, значить, отримав він рік умовно. Рік умовно. Це той, що ухилявся від мобілізації. На даний час ми 6 справ передали вже в поліцію та в правоохоронні органи щодо позбавлення, на возбуждення уголовного діла. Це ті ярі ухильщики, які повинні були з'явитися вже на відправку до армії, але вони не з'явилися. І на даний час, по нашій інформації, вони перебувають за кордоном. Але справи проти них порушують. Хлопцям то понятно, хочеться до них звернутися, не очікувати повістки, а приходити до військового комісаріату. Всі ми прекрасно знаємо, що юнаки призовного, наприклад, я юнак призовного віку, я знаю, що почався призов, і я знаю, що мені треба з'явитися до військового комісаріату. Коли приходить повістка, це вже примусовий привід. Тобто це вже людина не прийшла, йому приходить повістка. Но більше хочеться звернутися до батьків. Тому що дуже, от я особисто проводив оповіщення, вручав повістки батькові, матері, і от у них якийсь такий шок зразу. От мій син піде от в армію, а там його вб'ють, а там дідовщина, а там... Тобто, це говорить о чому? О тому, що до людей, до батьків не доводиться інформація, то, що срочна служба в АТО не їде, то, що дідовщини вже в армії давним-давно немає. То, що забезпечення хороше. Тобто до людей просто не доводиться ця інформація. Ну і багато, звісно, процентів того, що фактор такий зарабатує – недовіра. Є недовіра, звичайно, до Збройних сил України та й до влади як такової. Тобто вони вже, люди такі вже засмучені, нікому не вірять, взагалі все собі замкнулося. От моя сім'я і все, отак. Це мій син і нікуди він не піде. От такі от діла. Але з цим ми справляємося. Убеждаем, объясняем. Прежде чем возбуждать уголовные дела, мы обязательно разговариваем с батьками, с призывником, что как бы объясняем то, что они нарушают.